Рівнянка Ганна Кондратюк проживає на вулиці Студентській. Щодня жінка ходить цією дорогою на роботу, проте останніми днями на неї чекала неприємна несподіванка. В суботу мене очікував сюрприз, я поспішала на роботу, фіртка була закрита. Мені довелося обходити через Відін, через Мірющенка. В неділю також мене ждав сюрприз, фіртка знову була закрита. Сьогодні в 12-й годині подзвонили люди, які йшли цією дорогою, і сказали, а ти знаєш, вона дійсно досі закрита. Пані Ганна відразу зателефонувала до заступника головного лікаря по адміністративно-господарській частині та поцікавилася, чому хвіртка, через яку проходять сотні людей, постійно закрита. Мені пояснила завгосп, що ставлять машини, 17 лікарів з пологового будинку ставлять свої машини біля приймального швидкої допомоги, тому вони перекрили фіртку, щоб цим лікарям з їх транспортом не було доступу до пологового будинку. Відразу після дзвінка жінки хвіртку відкрили. В свою чергу працівники пологового будинку також обурені даною ситуацією та просять знайти врешті-решт хоч якийсь компроміс. Багато людей живуть біля басейну, живуть біля магната, сюди йдуть на роботу. В міську лікарню так само багато працівників йдуть сюди. Гуртожиток водного інституту на тій стороні. Студенти будуть перескакувати через забор. І що буде? Якщо, не дай Бог, хтось зламає щось, хто буде відповідати? І ти більше кілометра, читайте, кілометр обходити треба, щоб попасти на роботу. Хіба це серйозно? Головний лікар Рівненської міської лікарні Євген Кучерук переконує, хвіртку відкриватимуть. Закрита вона була лише на вихідні. А все через велику кількість автомобілів на автостоянці пункту швидкої допомоги. Ми закрили цю фіртку в зв'язку з тим, що там знаходиться приймальне відділення. Практично стоїть маса автомобілів і неможливо під'їхати швидкій допомозі до приймального відділення. В зв'язку з цим ми змушені були закрити, тому що в нас йде ремонт фасаду лікарні, в зв'язку з тим ми змушені були закрити цю фірточку. Але в перспективі ми її будемо відкривати, коли люди приходять на роботу, коли люди уходять з роботи. А в цей час буде закрита ця фірточка і лікарня. Головний лікар каже, працівники швидкої допомоги вже неодноразово зверталися, аби керівництво владнало питання на території лікарні зі стоянкою. Зараз ми працюємо разом з міською владою про можливість створення паркувальної зони на території лікарні для автомобілів. Поки керівництво із міською владою працюють на створення парковки для автомобілів, у міській лікарні прийняли рішення відкривати прохід періодично. Вранці з 9 до 11 та ввечері з 16 до 18 години. З 1 липня вступив у дію закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Ним передбачається, що мешканці впродовж року мають визначитись із подальшою формою управління будинком – управляюча компанія чи ОСББ. Та за словами депутата Рівненської міськради Святослава Євтушенка, не всі рівняни розуміють різницю між цими варіантами управління будинками. Варто зазначити, каже депутат, що мета як ОСББ, так і управляючих компаній однакові – забезпечити комфортне проживання мешканців у багатоквартирному будинку. Утримуються обидві організації виключно за рахунок квартирної плати. Та разом з тим потрібно розуміти, що відмовитись від ОСББ, аби змінити голову, як показує практика, практично неможливо. Також Святослав Євтушенко додає, що нині в Рівному діє багато управляючих компаній, і з-поміж них мешканці можуть обрати ту, послуги якої їй найбільше підходять. Серед них і друга рівненська управляюча компанія, яка пропонує якісні послуги з обслуговування будинків. Так як Святослав Євтушенко вже тривалий час працює у комунальній сфері Рівного, знає її особливості та має відповідні вміння, надалі він також планує бути корисним рівнянам у цьому напрямку. Нині він займається розвитком другої рівненської управляючої компанії. Головну мету, яку ставить перед собою, це надати рівнянам можливість отримувати кращу якість послуг, аніж була раніше, у тому числі й переймаючи іноземний досвід. Як зазначив депутат, наразі вже є будинки, які в процесі переходу на обслуговування до цієї управляючої компанії. Святослав Євтушенко покладає надії, що інші мешканці міста теж довірять обслуговування своїх будинків професіоналам, яких об'єднує друга рівненська управляюча компанія.
На фоні значного підвищення ціни на природній газ серед рівнян стали популярними розмови про те, що газ, який надходить у їхні домівки, неякісний. Також панує думка, що, мовляв, газовики розбавляють його чи то повітрям, чи то азотом. Ми вирішили перевірити якість природного газу, аби розвіяти чутки, або все ж переконатися, що газ дійсно не відповідає загальним стандартам. Розбавити газ повітрям неможливо через те, що газоповітряна суміш є вибухонебезпечною, і це би однозначно призвело до вибуху. По-друге, розбавити газ, розвести його азотом чи іншим негорючим газом є технологічно дуже складно. Для технологічного виконання такої процедури необхідно було побудувати цілу компресорну станцію. Для перевірки природного газу ми звернулися до працівників ПАТ «Рівнегаз». Разом з фахівцями та експертами у сфері газопостачання ми взяли проби газу для його аналізу. Визначення параметрів природного газу проводиться в лабораторних умовах з використанням хроматографічного методу. В ПАТ «Рівнегаз» для цих цілей використовується хроматограф «Кристал 2000М». Перед проведенням кожного вимірювання проводиться калібровка хроматографа по контрольній газовій суміші, яка атестована в лабораторії «Укрметтест-стандарту». Аналіз природного газу інженер-лаборант хіміко-аналітичної лабораторії провів у нашій присутності в спеціальній лабораторії. Після усіх етапів перевірки якості проби газу фахівці у цій області озвучили на висновки аналізу. За допомогою хроматографа «Кристал 2000М» ми провели фізико-хімічний аналіз природного газу. Теплота згорання за нашими гостями має бути не менше 7600 кілокалорій на метр кубічний. Як ми з вами бачимо, зараз у нас 8086 кілокалорій на метр кубічний. Це приблизно на 6-5% вище від норми. Такі перевірки відбуваються один раз на місяць згідно чинного законодавства, а висновки аналізу звіряються із загальними стандартами якості газу. Зі сторони держстандарту претензій немає, оскільки лабораторія атестована і має діючі на сьогодні свідоцтво про атестації. Під час атестації лабораторії перевіряється як якість знань фахівців, як вони обробляють результати, так і наявність необхідного обладнання. Таким чином, можна з упевненістю стверджувати, що природний газ, який надходить у домівки рівнян, якісний та відповідає усім стандартам. Якщо ж ви хочете повідомити цікаву тему для програми, надсилайте її на електронну адресу, яку бачите на екрані, або телефонуйте за номером 400809.